Кабелі телекомпанії «Візит» сьогодні було зухвало порізано і розкрадено по усьому місту. Подякуємо за це «Укртелекому». Будьте обережними на кризі кременчуцьких водоймищ. Вона нині дуже оманлива. Конвоювання людей до суду чи знущання над ними? Свято водохрещів. Де і як будемо святкувати? Вітаю вас, шановні громадяни. І перше, що хочу вам сказати, якщо ви мене бачите і чуєте, то означає, наша технічна служба вже спрацювала і телетрансляцію у вашому районі відновлена. Далі я маю повідомити вам, що славне наше місто Кременчук сьогодні, 10 січня, схоже, остаточно повернулися лихі 90-ті. Інакше як коментувати те, з чим зіштовхнулися із самісінького ранку наші працівники, при тому працівники усіх наших служб. Сьогодні інтереси і законні права громади нашого міста були враз попрані, у тому числі і за допомогою заїжджої іногородньої охоронної фірми, серед засновників якої людина з непідконтрольної території. Що трапилося? Чи є у Кременчуці дієва поліція? Як поліцію викликають на журналістів? І що у разі такої зухвалої диверсії може сказати кременчужанам міська влада? Дивіться. Спланована диверсія проти нашого телеканалу розпочалася сьогодні вранці, коли раптово зник телевізійний сигнал одразу у кількох районах міста. На 101-му кварталі по вулиці Перемоги, Троїцькій, 29 вересня, Чкалова, Гоголя, Академіка Маслова та на Раківці. В 7:30 сработочка була. Начали відпадати, обладнання відвалюватися почало. І, відповідно, бригада виїхала. И по месту уже прибытия выяснили, что повреждены кабели оптические. То есть поначалу не пускали, то подозрительные люди какие-то стояли в форме, не пускали в колодцы, выяснили, что, ну, что к чему. Но в итоге-то, когда открыли, увидели повреждённые кабели. Близько 9 ранку працівники технічної служби нашої телекомпанії виїхали на виклик по вулиці Троїцькій і застали там людей, які назвалися працівниками фірми «Охоронний холдинг» із Запоріжжя, і повідомили, що їх нібито найняли представники «Укртелекому». Коментарі до прес-служби «Укртелекому». Ми взагалі як би, не компетентні, давали ніякого інтерв'ю. «Укртелеком» наняв частну охоронну структуру для того, щоб охороняти колодці телекомпанії «Візит». Укртелеком приезжает на своем автомобиле, вырезает кабеля, а эта охранная структура стоит на колодцах, охраняет, чтобы мы не могли их восстановить. И тут цікаво, у відкритих реєстрах серед засновників Запорізького ТОВ «Охоронний холдинг» значиться такий собі Сергій Горулько, який до 2014 року очолював міліцію міста Шахтарськ Донецької області. Це ж місто значиться у якості адреси засновника. Втім, з 2015 року місто входить до низки інших міст Донецької та Луганської областей, що є непідконтрольною Україні територією. Висновки, як то кажуть, робіть самі. Вже не вперше представники «Укртелекому» свідомо завдають шкоди нашій телекомпанії. Втім, не повідомляють, на яких підставах ріжуть кабель. Більш того, не надають документи, які б дозволяли проводити будь-які роботи у колодязях або ж підтверджували, що колодязі є власністю «Укртелекому». Втім, цього разу вони вчинили більш цинічно, порізали кабелі по всьому місту і навіть викрили дороговартісну муфту. «Укртелеком» вважає, що це якби, їхні колодці, а наші кабеля в їхніх колодцях, ну це не так. Кабеля просто порізані і вже витягнуті відтуда. Вирізані по таким, ну, метр по два куски. На 101-му кварталі стоїть такий самий муфт. І ще украли даже, да? Ще украли. Ще украли. Ще украли. Тобто, тут стала муфта, от кабеля грісті, вони украли. Врешті запорізькі охоронці люків поховалися у власному авто, а технічні працівники візиту почали відновлювати заподіяну шкоду і обіцяють у найкоротші строки поновити трансляцію. Встановити оптику не вийде, просто скрутити два кабеля, воно заработає. Тобто процес трудоємкий, ну і не швидко, скажімо так. Максимально швидко спробуємо встановити. На виклик по вулиці Троїцькій поліціянти, приїхавши приблизно через півгодини після виклику, не поспішали розібратися із законністю дій представників «Укртелекому». Загалом було викликано 9 патрулів у різні райони міста. Втім, поліція залишилась бездіяльною. Нашим працівникам довелося звертатися на гарячу лінію Нацполіції і СБУ. А от в обласному керівництві поліції нам повідомили наступне. 10 січня до поліції Кременчука надійшло 2 повідомлення про те, що про пошкодження та крадіжку майна від ТРК «Візит». Дані звернення були зареєстровані і відкрите кримінальне провадження. Також ще маємо одне повідомлення від «Укртелекому» про крадіжку їхніх кабелів.
Наразі на всі місця виїжджала слідча оперативна група, задокументувала дані факти. Зараз слідчими відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 185, це крадіжка майна. Це дане провадження маємо ми по Автозаводському району міста Кременчука. І також відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 360. Це в нас умисне пошкодження лінії зв'язку. По обом фактам слідчі встановлюють всі обставини події, і в рамках кримінального провадження і досудового розслідування їм буде дана юридична оцінка. Будуть допитані усі сторони даного конфлікту, а також буде зібрана максимальна доказова база для того, щоб направити дане кримінальне провадження до суду для об'єктивного, для того, щоб суд поставив вирішальну крапку в цій справі. Це вже не перше звернення. За минулий рік маємо багато таких реєстрацій. Зокрема, відкрито 6 кримінальних проваджень за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України, а також 5 проваджень за частиною 1 статті 360 Кримінального кодексу України, це умисне пошкодження лінії зв'язку. По усім, всі кримінальні провадження зараз перебувають в слідстві, по ним триває досудове розслідування. Також керівництвом обласної поліції прийнято рішення про контроль над даними справами, і зараз вони будуть витребувані з Кременчука до обласного апарату для того, щоб слідчі області їх вивчали. І також, як я сказав, вони будуть на особистому контролі керівництва обласної поліції. Можливо, так буде, що буде замінений слідчий і буде вже займатися інший слідчий даними провадженнями. За відповідними коментарями ми вирушили безпосередньо і до відділення Укртелекому. Та поспілкуватися із начальником Кременчуцького центру Укртелекому Дмитром Шарлаєм не вийшло, адже охоронець на прохідній пропускати нас категорично не схотів. І за його словами, він там взагалі єдиний працівник. Зателефонуйте, скажіть, що ми прийшли. Ви лично самі повинні дзвонити. Я його номер телефону не знаю. Ну, у вас є внутрішній зв'язок, ви не можете з ним зв'язатись. Ну, викличіть сюди вашого керівника. Я не можу. Моє руководство сидить в Полтаві. А у вас тут є начальник охорони? Нету. Місцевий. Ну а хто ваш керівник взагалі безпосередньо? В Полтаві начальник. Угу. А тут взагалі керівників ніяких є, немає? Ні, ми тут взагалі не відносимося. Ми на проходному сидимо і все. Ну ви тут один сидите чи да. Хтось є над вами? Один. Тобто весь технічний відділ, це тільки ви один працівник на весь технічний відділ? Так. І то ми найомна охорона. Розрішення є у вас? Тільки що я позвонила в руководство з Полтави. Звідки вас до Полтави, знаю, що ми тут. Камери бачили. Та у вас тут, почитайте новини, що твориться. Що твориться? Ну, почитайте. Нас на новостях показують. Що твориться, розкажіть нам. Пишу. Так, а що случилось насчет візиту? Що пол Кременчука без візиту сидить. Ну, от розкажіть, що твориться, хто рішує? Покиньте територію. Після численних консультацій по телефону чоловік почав дзвонити до поліції. Покидать они территорию не хотят. Укром телекома. Просто указания не пускать, они видеосъемку. Я говорю, чтобы разрешение показывать. Нету. Да. Руководство сказало, никого не пускать. Они не хотят уходить. Поки чекали на приїзд патрульних, змогли поспілкуватися із працівницею Укртелекому. Вона повідомила, пан Шарлай нібито у відпустці. А нам сказали, що тут взагалі ніхто не працює, що тут нікого немає. Ну, зараз всі на виїздах, тут практично нікому нету. На виїзді всі сьогодні, так. Да. Дайте нам телефон Дмитра Сергійовича. Він в відпустці. Буде на виїзді. У них зараз перевірка. Півень Валерій Павлович. Дайте нам телефон. Тільки городські. Надо только в компьютере смотреть, я так не общаюсь. Я хожу обычно на приемную. Но они на выезде с 7 часов, их нема никого. Да, я поняла. А что робиться на выезде с 7 часов? На выездах работают люди, ремонтные бригады. Виходить, з 7 години ранку усі працівники Укртелекому на виїздах, на чолі із керівництвом, із якимись перевірками. Що прикметно, сигнал візиту почав пропадати із 7.30. А вже дочекавшись патрульних, ми дізналися, що як журналісти жодного закону не порушили, і вигнати нас з прохідної, як того хочеться охоронцю, поліцейські не можуть. Люди мішають роботи тут. Угу. Я понял. Чим мішають? Ну, я що їх? Ні, пропускний режим, розумієте? А? Пропускний режим. Так спросіть, з якою цілею? Люди, ви яку? Журналістську діяльність, да, осуществляєте свою? Хто ви? Журналісти, да? Так. Какого телеканалу? Є у вас посвідчення якісь? Звичайно.
будь ласка. Вони не на території, вони ж не домой вам прийшли. Це не... І от це територія вже вважається. Ви самі поставили межі. Я не буду вас розмежувати. Люди за територію не перетинають. Я не знаю, ви можете спілкуватися якось з ними? Чи є у вас якесь керівництво? Руководство сказав. Дивіться, ви зателефонували до поліції. Ми приїхали. Ви прохаєте, щоб ми прибрали звідси журналістів, так? Так. Я цього, я вам повідомляю, не можу зробити, оскільки люди здійснюють свою діяльність. Я розумію, що ми силовий блок, але не можна так брати людей просто і виштовхувати. Я ж кажу, вони прийшли з якимись запитаннями, ви офіційне підприємство, правильно, яке працює з громадянами. Заяву будете писати? Ні. А тим часом наша інша знімальна група штурмувала мерію і буквально брала в облогу кабінет найвищого градоначальника. Віталій Малецький, зачинившись у своїх апартаментах, не здавався години зо дві. І ось врешті зволив щось сказати з приводу зухвалої диверсії в Кременчуцькій громаді. Зараз є певний спор, ми зараз написали лист на Укртелеком, готує його юридичне управління наше, щодо роз'яснення ситуації, що склалася. Але Укртелеком нас попереджав, що будуть певні заходи, пов'язані з спором господарюючих суб'єктів. Ви вважаєте, це нормально такі дії, коли просто беруть і відрізають кабелі? Я не знаю, які дії відбулися. Ви можете оскаржувати будь-які дії іншого господарюючого суб'єкту в суді. Будь ласка. Ви вважаєте це зараз про Оксана Миколаївна, я не даю оцінку діям, не даю оцінку діям господарюючого суб'єкту, який певним чином встановлює зараз певний правовий статус своїх взаємовідносин з ПТК «Візит». Все. Його коментарі доповнили і інші можновладці. Скажіть, що зараз случилось? Місто в себе з телесигналу стоїть. Через дії певних людей. Яких? А ви навіть не спробували з'ясувати? Ну зараз з'ясовують, я знаю. Ні, з 15:63 тільки що, буквально годину тому зайшов з 15:63, мені доповіли, що така ситуація зараз є. Люди жалуються, багато дзвінків на те, що не показує візит. Тому зараз це з'ясовують. Без телесигналу залишилося все місто. Чи планує якось міська влада вдруг цю ситуацію? Я схожу на те, що питає за кабелі. Що ж, як на наше переконання, хтось свідомо і цілеспрямовано робить усе можливе, аби єдина у місті опозиційна телекомпанія перестала вчасно і повністю повідомляти вам новини життя міста. Відтак, ми вже вкотре звертаємось до усіх кременчужан. Якщо біля своїх будинків, чи то просто на вулиці, ви бачите підозрілих людей, які нишпорять у відкритих люках, чи проводять якісь роботи із дротами, телефонуйте до диспетчерської нашої телекомпанії за телефонами, які ви зараз бачите на екрані, або ж викликайте правоохоронців. І у якості постскриптуму служба охорони «Легіон безпека» – єдина служба, яка швидко і без вагань сьогодні стала на захист телекомпанії «Візит» і прибула на місце злочину раніше поліції. Відтак, справжнім захисникам свободи слова, службі охорони «Легіон безпека» – наша окрема подяка. Ідемо далі. Ви, певно, будете сміятися, але із 17-го відділення «Укрпошти», про яке ми так детально розповідали вчора, знову поцупили посилки. За повідомленням правоохоронців, невідомі проникли до приміщення шляхом пошкодження дверей між 18-ю годиною вчорашнього і 10-ю годиною сьогоднішнього дня. Зловмисників шукають, триває підрахунок поцупленого. Як піде далі і чи стане грабунок цього об'єкта усталеною традицією і такою собі народною забавою кременчуцьких злочинців, поживемо – побачимо. А ще, гадаємо, сторожові песики у нашому спецсервісі є навіть на вибір. Можна користуватися усім тим, хто, маючи на зберіганні людські цінності, економить на інших видах охорони. Ще повідомлення оперативних служб міста далі із наступної добірки коротких новин. У Кременчуці у важкому стані до лікарні шпиталізували 3-річного хлопчика. Зі слів матері, дитина випила рідину з іграшкового браслету. Йдеться в оперативних зведеннях. Попередній діагноз – отруєння невідомою хімічною речовиною. Інший 9-річний хлопчик втрапив до реанімації після катання з льодяної гірки.
Увечері 9 січня у центрі міста шукали автівку, яка зникла з місця ДТП. За інформацією патрульних, машина «Субару» в'їхала у задній бампер ВАЗу, що стояв на світлофорі. Від удару ВАЗ відкинуло на узбіччя. Дані авто втікача встановлено, але водія шукають правоохоронці. Незаконну вирубку дерев зафіксували поліціянти у Кременчуцькому районі. 9 січня поблизу села Радочини правоохоронці виявили трьох мешканців Кобиляцького району 20 і 22 років, які за допомогою бензопил валили ясені. Чоловіки спиляли понад 30 дерев твердої породи. Суму збитку обраховують у близько півмільйона гривень. За фактом розпочато кримінальне провадження. У Кременчуці чоловіка затисло між двома автомобілями на території одного з місцевих підприємств. Травмування відбулося близько 21 години 8 січня. Чоловіка з численними ушкодженнями черевної порожнини шпиталізовано до лікарні. Поліціянти перевіряють факт порушення вимог законодавства про охорону праці. Останні кілька днів, не враховуючи сьогодні, за вікном були морози, на Дніпрі стала перша така нібито серйозна крига. Але ж то лише на перший погляд. Тут же поспішають застерегти усіх і любителів зимової риболовлі, і просто тих, кому у житті не вистачає екстриму, працівники міської водолазно-рятувальної станції. Тож, чому крига може бути підступною і як не потрапити до крижаної пастки, дізнавалися сьогодні наші кореспонденти. Кременчуцька водолазно-рятувальна станція. Навкруги тиша, усе вкрито кригою та снігом. І у порівнянні з тим, як життя кипить тут влітку, нині можна сказати, що станція впала у таку собі зимову сплячку. Але повірте, то лише на перший погляд. Так, взимку у водолазів-рятувальників, виявляється, роботи теж вистачає. Буквально днями, а саме 8 січня, цей аероглісер виїжджав на першу цьогоріч рятувальну операцію. У пошуках адреналіну на лід вирушило двоє десятикласників однієї з міських шкіл. 8 числа, 15:50, поступив дзвінок від прохожого, або хтось цих хлопців побачив, як би, зі сторони міста, або з дамби, що вони на льду. Позвонили, сказали, два паренька йдуть по льду, падають, провалюються. Прям провалювалися? Ну, нам так сообщили, так. Да. Сіли в лісер, ми були на смені напарник Діма Білоус, виїхали з ним. И ближе к Зеленому острову обнаружили этих ребят, как бы два подростка, там по 16 лет. Они как бы толком не объяснили, сказали, что прогуливаются. По льду. По льду, да. Ну, мы им объяснили, что как бы в городе ездили погулять. И особо как бы спецсредства мы не использовали, просто подъехали к ним и забрали как бы уже на глиссеры. Они реально проваливались или нет? Нет, они в то время как бы просто шли по льду. Тож, для цих юних шукачів пригод на льоду усе закінчилося безболісно. Водночас рятувальники зі стажем визнають, хлопцям, можна сказати, пощастило. Діло в тому, що ризик дуже великий в це час, тобто на середині Дніпра. Ми от приходимо, зараз утро, ви бачите, льод стоїть. Зараз воду дали, льод цей починає ламатися, і тобто, шансів спастись. На той час було мінус 8 градусів морозу. Тобто, вони, якщо б навіть вилізли, если бы вылезли, очень тяжело было бы добраться до берега. То есть есть случаи, когда люди проваливаются, вылазят, метров 10-20 ходят, мокрые, замерзают и все. То есть все такое. Плюс, как бы, есть такие моменты, есть промоины на льду. Но в то время так же самое. Был снег, эти промоины засыпают, и можно просто-напросто провалиться в эту промоину. У тому, що зимовий Дніпро може бути неабияк мінливим, ми цього дня переконались на власному досвіді. Ось тут, на перший погляд, надійна і міцна крига дійсно стоїть. І здається, що так всюди, але ж абсолютно ні. Ниже річного вокзалу вже пішла відкритий Дніпр, і воно до моста, і ніже моста, вже там тороси такі вже. До речі, Василь Білоус і досі тішиться з того, що 5 років тому вони придбали цей аероглісер. Таким оснащені далеко не усі рятувальні станції. І хоча за ці роки його роботи човен почав дещо зношуватися, водночас без нього свої рятувальні операції та зимові патрулі водолази-рятувальники вже не уявляють. Вон зараз
может в любую погоду, при любой ситуации, то ли Днепр стоит, то ли он с промоем, то ли он чистая вода, он может выполнять любую операцию. И может транспортироваться в любую точку, машина серьезно, потому что она разгоняется до 100 км. Ну а поки одні працюють, інші навпаки відпочивають. Саме задоволенням усі ці рибалки називають свій підльодний лов у мінусову температуру. Років 30. Ого, 30 років? Да. А чому саме? Коли ще риба велика була. На виході, от, з крижини на крижину пригнув, не попав, пірнув по пояс. Там. Було таке? Ну і було. Да. Бачите, як, ну все закінчилось нормально, да, потім? Ну, кожен рибак ниряє. Але то було давно, розповідає нам далі рибалка зі стажем. Нині ж запевняє, що адреналіну вже не шукає. І про безпеку зимової риболовлі знає. Льод слабий, лодку брати треба з собою, резину. І все. А якщо... І нема проблем. Мотузка є, так? Мотузок є трошки. Там же у районі яхт-клубу «Посейдон» ми натрапили і на рибалку Олександра. На тонкий льод весною не хожу. І коли тільки становиться, не хожу. Раз визивали МЧСників навіть в грузовому порту. Видел, человек тонул. Рыбакам такой совет дать, где им рыбачить, не рыбачить, как бы они все равно слушать не будут. Они знают, где, где клюет, там они и рыбачат. Но хотя бы, чтобы держались друг друга как бы ближе, брали с собой какие-то спецсредства, те же самые веревки. Там какой-то был там бугор рядышком, может, возле лодочной станции лучше, конечно, рыбачить. Там, где есть там, телефонная связь, где кто-то за ними может наблюдать, видеть их, чтобы они были в обзоре, чтобы кто-то мог сообщить. И можно было прийти к ним на помощь. Уходя на рыбалку, да, допустим, там не пытаться перейти на другой берег, как, допустим, я как на Курковской стороне, и потом в надежде вернуться обратно, то, потому что Днепр в любой момент может идти подвижкой, да, и это будет уже очень опасно. Ну, в первую очередь, который, если уже человек попал, провалился под лед, надо не паниковать, сразу звать на помощь, да, вот. Потому что если человек паникует, начинает выбиваться с сил, теряет самообладание, и он тогда может погибнуть. А так и пытаться выйти самому, выкатываясь на лед и возвращаться в ту сторону, откуда пришел. Даючи поради рибалкам, ще раз водолази-рятувальники звертаються і до дітей та їх батьків, наголошуючи, що банальні розваги на льоду можуть коштувати життя. Пам'ятайте про це, коли у черговий раз ступаєте на кригу. Вчора теж, да, ми выпускали пеший патруль. Ага. Мы в одну сторону. Вы патрулируете, да? Да, расклеивали там таблички предупреждающие. И сюда мы раза три выходили. Идут до середины льда. Дети, сюда, да? Да, дети, да, взрослые. Пробуют, стоит лед, он идет дальше. Он постоял, идет дальше. Пока идут каникулы, хотел предупредить родителей, провели работу с детьми, не выпускали их на лед. У Полтавському окружному адмінсуді вчора відбулося підготовче засідання у справі щодо неналежних умов перевезення узятих під варту людей. Відповідний позов до суду подав Олександр Мельник. Відповідачі – Головне управління Нацполіції у Полтавській області та Державна казначейська служба України. Нагадаємо, 4 чоловіків на судові засідання з Полтави до Гадяча возять у металевому кузові, який влітку стає задушливою, а взимку – холодною тісною пасткою. На наш погляд, умови, в яких здійснюється перевезення осіб, є непридатними для цього, оскільки фактично особи перебувають 2,5 години в дорозі від місця отримання до суду, а також і 2,5 години у зворотньому напрямку. При цьому осіб, які перевозять, є інвалідами другої групи, а також страждають на хронічні захворювання. І те, що неналежні і непридатні умови для перевезення, свідчить те, що ці особи вже в ході того, що здійснилось переохолодження, і вони захворіли і знаходилися на лікуванні, внаслідок чого не відбувалося судове засідання. Вважаючи подібний стан справ неприпустимим і нарікаючи на непридатні умови для перевезення, у пошуках справедливості звернулися до суду. Чергове підготовче засідання у цій адміністративній справі мало відбуватися у режимі відеоконференції, але налаштувати трансляцію не вдалося. Не від нас залежить, Київ продовжує ліцензії на осуществлення відеофіксації. На даний момент із 200 продлено каких-то 50. Тобто ми знаходимося ще в списку продлеваючих.
Відтак засідання розпочали, хоча і з технічною фіксацією процесу, але без відеозв'язку із позивачем. Цього дня мову вели про необхідність витребувати з різних структур документи, що можуть пролити світло на технічні характеристики машини для перевезення конвоєм взятих під варту осіб. Представник Нацполіції повідав, чекає папери від сервісного центру МВС. Відповіді на відзиві ставиться ряд питань щодо невідповідності, як зазначає позивач, технічним вимогам вищевказаного транспортного засобу. Було зроблено відповідний запит до регіонального сервісного центру МВС, оскільки при реєстрації транспортного засобу весь пакет документів надається саме туди. І там зберігаються всі документи. Адвокат Олександра Мельника прохав звернутися до виробника «Газелі» і до Автотранспортного науково-дослідного інституту. Мовляв, якщо авто переобладнане, для його експлуатації має бути ціла низка документів, сертифікатів тощо. Озвучені представниками обох сторін клопотання у підсумку вилилися в ухвалу суду про витребування доказів. Суд задовольнив клопотання щодо витребування документів. Зокрема, документи стосуються законності експлуатації того транспортного засобу, який здійснює перевезення підзахисних від місця утримання в установі до суду. В законі України про дорожній рух там чітко зазначено, що забороняється експлуатація транспортного засобу, якщо відсутні документи, які дозволяють його здійснення переобладнання, або якщо транспортний засіб не відповідає вимогам безпеки. Ну і вже незабаром святкуватимемо Водохреще. У Свято-Миколаївському соборі вже визначилися із розкладом та головними, так би мовити, локаціями святкувань. Далі слухайте уважно, пряма мова. Ми традиційно, безумовно, браття і сестри, ми з довготерпіння Божого до нас грішних наближаємось день за днем. І традиційно Велике Водосвяття буде відбуватися 19 січня. О 13-й годині на причалах річкового вокзалу. Водичка буде за нашим каноном святитися в церкві на церковному подвір'ї 18 січня. Це надвечір'я, хрещення, бо ми кажемо, хрещенський сочельник. Вода буде освячуватись в самому храмі 19 числа і потім на церковному подвір'ї. Але, друзі мої православні, о 12:30 за нашою багатолітньою традицією ми вирушаємо хресною ходою від Свято-Миколаївського кафедрального собору по вулицях 29 вересня, сквер Бабаєва, вулиця Соборна, площа Перемоги, вулиця генерала Жадова, потім Першотравнева в річковий вокзал, де о 13-й годині з благословення Божого і розпочнеться велике водосвяття на Дніпрі. Радісних колядок! Смачних страв, прекрасних свят. Це була остання інформація випуску. Я прощаюся з вами і зичу усіляких гараздів, попри усе. Щасти! Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Україну поступово накриють сильні снігопади та хуртовини. Пориви вітру у деяких областях сягатимуть 15-20 метрів за секунду. 11 січня на заході країни у Львові протягом дня хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від 4 до 12 градусів морозу. Щирі почуття близьких людей зігрівають у найсильніші морози. А Скіда – це зимова казка, яку ти створюєш для найрідніших. Мережа ювелірних салонів Аскіда – найкращий спосіб сказати «люблю». І про погоду на півночі країни. У Києві від ранку небо затягнуть хмари і не зникатимуть протягом усього дня. У столиці опадів синоптики не прогнозують. За вікном від мінус 4 до мінус 9 градусів. Торгова марка «Гармонія» – твої гармонійні відчуття. Ряженка 4% та йогурт вишнево-черешневий, полуничний або зі злаками від Лубенського молокозаводу. Національне виробництво з відзнакою якості. Оновлена упаковка. Шукай! Торгова марка «Гармонія» з петриківським розписом на упаковці.
Далі про метеоумови на півдні країни. В Одесі вночі та вранці йтиме дощ зі снігом. Пориви вітру сягатимуть 15-25 метрів за секунду. Термометри зафіксують від 1 градусу тепла в день до 5 градусів морозу вночі. Святкуємо разом з магазином «Акваторія». Саме спеціалізований магазин «Акваторія» підготував новорічний подарунок для вас та ваших рідних. Знижку на системи очищення води до 15%. Магазин «Акваторія». Здоров'я та благополуччя вам в новому році! І про погоду на сході країни. У Харкові чекаємо на хуртовини і дощ зі снігом. Ближче до вечора вдарять морози, а снігопад посилиться. Стовпчики термометрів зафіксують від плюс 1 до мінус 6 градусів. У центрі країни, а саме у Полтаві, від ранку і до вечора сніжитиме. Можливий навіть дощ. Буде вітряно. На термометрах від 1 тепла до 4 градусів морозу. Пробувавши солодощі «Гурман Фемелі», ви вже не зможете зупинитися. Тут вас чекає небувалий асортимент продукції, яка вражає смаком та піднімає настрій на весь день. «Гурман Фемелі» – солодка радість для тебе. І про синоптичну картину у Кременчуці на день завтрашній і найближчі вихідні. Ранок п'ятниці відзначиться суцільною хмарністю, йтиме сніг. За вікном 1 градус морозу. Вдень також сніжитиме. Температура повітря утримуватиметься на рівні від 3 до 5 градусів з позначкою мінус. У вечірні години снігопад поступово припиниться. Стовпчики термометрів зафіксують від 7 до 11 градусів морозу. 12 січня у Кременчуці очікуємо хмарну погоду, але без опадів. Вранці на термометрах 13 градусів морозу. У денний час температура підніметься до мінус 7 градусів. У вечірні години синоптики прогнозують дрібний сніг. На термометрах 5 градусів морозу. У неділю 13 січня у Кременчуці хмарно з проясненнями. Нічний сніг до ранку припиниться. Стовпчики термометрів зафіксують 3 градуси морозу. Вдень без опадів. Погода залишатиметься хмарною. На термометрах мінус 2, мінус 3 градуси. Увечері хмар на небосхилі побільшає. На термометрах 4 градуси морозу. Такою буде погода у найближчі дні. Тим часом про найцікавіше і найактуальніше з життя Кременчука вже на сторінках газети «Програма Плюс». Тепло і гаряча вода у Кременчуці дорожчатимуть двічі, а приватний сектор притиснуть новою вартістю вивезення сміття. Чергові та невтішні повідомлення від мерії. Як діятиме механізм відшкодування вартості проїзду пільговикам? Шукаємо кондукторів, медсестер та підсобних робітників. Полтавський обласний центр зайнятості оприлюднив оголошення з пошуку робітників у Кременчуці. Мер Малецький спрощує процес підвищення тарифів на послуги ЖКГ. Депутата Ульянова не рекомендують на посаду судді Верховного суду України. Що помітили активісти громадського руху «Чесно»? Про це та інше, а також новини культури та спорту, оголошення та реклама, анекдоти та корисні поради, програми ефірного і кабельного телебачення «Суперкросворд». Усе це на сторінках свіжого примірника міського щотижневика «Програма Плюс».